Хмельничанин Микола прийшов отримати третю або ж першу бустерну дозу вакцин від ковіду та каже, чому вирішив щепитися. Дивлячись інтернет і трохи дбаючи про своє здоров'я, я думаю, що треба робити третю, тому що багато є випадків, що люди помирають від того ковіду. Так що хочеться пожити. Вакцинують населення від червня в пунктах та центрах щеплень при амбулаторіях. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завруцький розповідає, чому зачинили центри масової вакцинації. Щоб створити безпечні умови для вакцинації наших людей, в області працює 88 пунктів щеплення, працює 35 мобільних бригад. Ми провели майже 992 тисячі щеплень. На цьому тижні в центр приходить щодня вакцинуватись до 70 людей, розповідає медична директорка комунального підприємства «Хмельницький центр первинної медико санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. На минулому тижні щеплювало десь по центру чоловік 40, то зараз ми вже щеплюємо 60-70 чоловік в день. Більшість людей, які приходять до нас на вакцинацію, це бустерні дози. За її словами, в цьому центрі щеплюють вакцинами CoronaVac і Pfizer. У нас в наявності дві вакцини – це CoronaVac і Pfizer. CoronaVac є в достатній кількості, Pfizer в нас на даний момент в центрі залишилось десь біля 300 доз. Четверту дозу або ж другу бустерну, каже медична директорка, профільне міністерство дозволило робити з 19 липня, але не всім. То люди після 60 років, люди з якимись хронічними захворюваннями, з імуносупресією, і люди, які знаходяться в інтернатних закладах, і люди, які за ними доглядають. Людей цієї категорії, розповідає Світлана Оленкевич, щеплюватимуть вакцини Pfizer, якої буде в достатній кількості в серпні, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я. Нову партію Pfizer ми отримаємо на початку серпня. Сьомої хвилі епідемії в Україні та в області слід очікувати восени, каже лікарка-епідеміолог Державної установи «Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб» Міністерства охорони здоров'я України Олена Іваськів. Наразі вже зареєстровано ріст захворюваності на ковід в європейському регіоні. Це свідчить про початок нової сьомої хвилі підвищеної захворюваності. І ми очікуємо з часом, що це дійде і до України. На сьогодні в області зафіксовано незначний ріст захворюваності. Щоденно у нас на лікуванні перебуває в всіх закладах охорони здоров'я області не більше 20 хворих. І це включається хворі на ковід і з підозрою на ковід. За його словами, в області вже готуються до сьомої хвилі епідемії. 6 закладів вони отримають пакет готовності надання допомоги хворим на COVID-19. Кількість ліжок достатня, що для дорослих, що для дітей. Завершуємо введення в експлуатацію кисневих станцій. Це 13 кисневих станцій. Чергову хвилю епідемії викличе мутований вірус омікрон, каже Олена Іваськів. Захворюваність характеризується коротким інкубаційним періодом і легкістю передачі збудника від людини до людини. За її словами, щеплення сприяє легшому протіканню хвороби, і населення області про це знає та вакцинується і під час воєнного стану, хоча темпи знизилися. За час воєнного стану щепилося 76 тисяч осіб. За її словами, 43% від цієї кількості щеплених під час воєнного стану – це імунізація третьої або ж першою бустерною дозою вакцини. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.